задихається від сміття. Кожна країна намагається вирішити проблему утилізації самотужки. У Данії, у середмісті столиці, звели завод, який спалює сміття з усієї округи і не псує атмосферу шкідливими викидами. А ще цей завод – єдиний в країні гірськолижний курорт із 440-метровим штучним схилом, зробленим зі сміття. Підприємливі данці обладнали тут бігову доріжку, найвищу у світі стіну для альпінізму, і відкрили лижну школу. Від охочих покататися немає відбою, адже до найближчих гір, які знаходяться у Швеції, їхати кілька годин. А ще тут планують створити парк, де можна буде відпочити та помилуватися панорамою Копенгагена. У природі немає нічого некорисного.